Спроби фальсифікувати вибори в 49-му окрузі тривають. Про це заявили в прес-службі партії «Опозиційна платформа за життя». Там члени окружної виборчої комісії вкотре призначають перерахунок голосів аж з 12 дільниць. При цьому вони намагаються припинити свою роботу на невизначений час і зірвати підрахунок. У 49-му окрузі з перевагою в 3 тисячі голосів лідирує представник «Опозиційної платформи за життя» Валерій Гнатенко. Така ж ситуація склалася і у 59-му окрузі. Там під різними приводами окружна виборча комісія призначає повторний повний перерахунок голосів уже з 3 дільниць. І таким чином затягує встановлення результатів. У поліцилі вважають це спробою підробити підсумки виборів в окрузі, де з перевагою майже 5 тисяч голосів перемагає представник «Опозиційної платформи за життя» Володимир Мороз.